Насправді, то не так багато треба, щоби між нами і дощем був дах, людей, які би думали про тебе, і щоб вони були у твоїх снах. Для втомленого мозку карантину, щоб оцінити дещо, хоч колись. В каструлі суп, буханочка хлібини, а без компоту можна обійтись. Ми – королі, які насправді голі. Та можемо почати все з нуля, не гнути спини, щоб дісталась молі, наприклад, шуба норкова твоя. Замовкли сцени, подіуми, біржі, накрила тиша, грішний колізей, а поруч рідне, вічне, наймиліше. Нарешті час знайшовся для дітей. Це ж треба, можна подзвонити мамі. Зробити те, що просто би не встиг. І ластівку згадати з орігамі. І стерти пил, що впав на книгу книг. Це перша спроба людство зупинити, що розриває колесом шосе. Семантику згадати в слові «жити», смиритися, що знаємо не все. Панічний страх, коли серця голодні, застукав нас зненацька, боревій, бо віра не росла напередодні таких різких і знакових подій. І що зупинить вірус? Катаклізми? Яку пігулку пити від тривог? Піднятися над власним егоїзмом, згадати, що над нами ще є Бог.